Верховна Рада України в першому читанні прийняла законопроєкт про впровадження англійської мови в Україні. Його мета – підготувати українське населення до вступу в ЄС шляхом вивчення мов, які є державними в країнах Євросоюзу. За ініціативи президента України Володимира Зеленського 28 червня 2023 року був поданий законопроект про англійську мову в Україні і визначений він як невідкладний. Вже 22 листопада 2023 після певних спорів він був прийнятий Верховною Радою за основу. Поки що в другому читанні він не прийнятий, але він є дуже актуальний, і я думаю, найближчим часом його мали би прийняти. Що він визначає? Він визначає обов'язковість певних категорій, зокрема, визначає обов'язковість знання цієї мови певним категоріям. Це державним службовцям, в тому числі поліцейським, працівникам прокуратури, митниці і податкової служби, і іншим державним службовцям категорії А, головам місцевих державних адміністрацій та їх заступників. Законопроєктом номер 9432 передбачається офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні, визначити категорії посад, які повинні володіти англійською мовою на певному рівні. Дійсно, Верховною Радою розглядається такий законопроєкт про запровадження в Україні англійської мови. Варто сказати, що це на даному етапі виключно законопроект, то це не проголосований закон, і по процедурі прийняття якби він може мати істотні відмінності. Відповідно до запропонованого народними обранцями законопроєкту, громадяни на певних посадах будуть зобов'язані володіти англійською мовою. Це стосується посадовців органів державної влади, органів місцевого самоврядування, підрозділів екстреної допомоги, митниці, працівників у сферах освіти, культури, транспорту та охорони здоров'я. Мовою міжнародного спілкування є англійська. Також він визначає категорії посад державної служби, де якби буде визначено і необхідним володіння англійської мови на певному рівні. Слід відмітити, що цей законопроект є виключно кістяком, тобто він визначає про те, як буде держава рухатися в подальшому процесі. І безліч питань вирішуватиметься на рівні Кабінету міністрів України. Але загалом є вимоги, визначені статтею, і вони визначають про те, що державна служба, службовці категорії А, обов'язково знання мови, наступні категорії, вони визначаються Кабінетом міністрів, необхідний рівень, прокуратура, митниця і так далі. Переважна більшість державної служби будуть зобов'язані володіти мовою. Варто зазначити, що державні службовці, що вже перебувають на посаді, матимуть довший період для вивчення мови. Ті ж українці, що лише прагнуть обіймати посади на держслужбі, відповідно до законопроєкту, вже будуть повинні володіти мовою на певному рівні. Службовці, які вже перебувають на посадах, нема для них обов'язку такого. Це для тих, які будуть прийняті на посади. Разом з тим є інший момент про те, що особи, які вже зараз займаються посади, вони матимуть можливість мати 10% до посадового окладу в разі володіння мовою. Визначає категорія B2 і там і вище. Тобто особи, які зараз займаються посадою, матимуть більшу заробітну плату. Це держава стимулює тих працівників державної служби знати на достатньому рівні цю мову. Ділова англійська дещо важче за розмовну, розповідають спеціалісти. Проте, якщо знайти програму, що підходить особисто вам, то вільно розмовляти іноземною мовою можна вже за 2 роки навчання. Необхідний такий проект для державослужбовців, саме ведення ділової англійської мови в нашій державі Україні, тому що англійська мова, вона є мовою ділового спілкування технологічної сфери, наукової, медичної, економічної, юридичної. Знання її не завадить нікому. Ділова англійська є важчою від розмовної, тому що нею спілкуються лише в вузькій сфері. Розмовна англійська більш розповсюджена, і ми вчимо саме в нашій школі розмовну англійську для того, щоб розуміти різних носіїв мови, різні акценти. Для цього ми також проводимо аудіювання на різних рівнях.
Від більшості чиновників вимагатиметься рівень B2, який дозволяє вільно спілкуватися з носіями мови. Державна служба, а особливо ті особи, які працюють з іноземцями, зобов'язані будуть володіти мовою достатньою. Наприклад, правоохоронна система, якщо поліція, да, є звернення громадян, то є можливе усне звернення, можливе письмове. Тобто, якщо будуть письмові звернення громадян англійською мовою, то вони теж будуть давати відповідь їм англійською, наприклад, мовою. Після ухвалення законопроєкту українським чиновникам на керівних посадах доведеться підтверджувати своє знання англійської мови на визначеному для них рівні. Для цього планується проводити спеціальні тестування. Бо зараз є вимога знання української мови, буде розроблений певний іспит і буде доведена певна кваліфікація, на якому рівні мають володіти. Тобто поки що це в стадії розробки, іспит можна буде проходити раз в 4 місяці. Це як по аналогії з англійською і з українською мовою зараз. Важливість знання цієї мови, іноземної мови, є ще в тому, що вже зараз ми маємо спілкуватися із своїми партнерами в плані фінансової допомоги, в плані гуманітарної допомоги, в плані любої співпраці, не тільки на державному рівні, а й кожен громадянин. Для покращення володіння мовою або ж вивчення її з нуля для державних службовців доступно багато платформ. Національне агентство з державної служби розробило спеціальний курс. Відповідно, в своєму кабінеті можна зареєструватися. Я проходжу зараз курс від Національного агентства державної служби. Рекомендую, є найпростіший, звісно, є Duolingo, але зараз достатньо кожному громадянину, достатньо ресурсів для того, щоб навіть безкоштовно вивчати англійську мову. Є дуже потужна платформа Prometheus, вона є найпоширеніша в Україні і дійсно дає якісні знання. Там також доступний курс для вивчення початкової англійської мови. Знання мови відкриває чимало можливостей, хоча найкраще починати її вчити в юному віці. З учнями я зосереджую свою увагу саме на розумінні іноземної мови ними, тобто правильному поданні матеріалу для кожного учня індивідуально. Я використовую різні підручники відповідно рівню кожного учня. Також ми слухаємо аудіоматеріали і розмовляємо англійською мовою у вільному доступі. Варто зазначити, що для вивчення мови законом буде визначено перехідний період – від 2 до 4 років згідно різних категорій. А для чиновників, які працюють в секторі безпеки і оборони, обов'язок вивчити англійську мову відтерміновано до часу, коли закінчиться дія воєнного стану.